Ключі від нового шкільного автобусу представникам Первомайської міської територіальної громади вручили в Харкові. Транспорт отриманий за програмою «Шкільний автобус», яка передбачала співфінансування обласного та міського бюджетів. Ця програма передбачала наше співфінансування нашої громади у розмірі 30%. Загальна вартість придбання склала 1 мільйон 950 тисяч гривень. Автобус комфортабельний, «Атаман» вміщає в себе 30 посадкових місць і є вкрай в нагоді для нашої громади, бо на підвозі у Грушинській філії ліцею номер 3 знаходиться 116 учнів, які прямують з сіл Дмитрівки, Калинівка, Маслівка, Ржавчик. І отримання такого комфортабельного автобусу є вкрай в нагоді напередодні холодної пори року. Спеціалізований шкільний автобус обладнаний сучасно і за всіма правилами перевезення дітей. Звукові та світлові сигнали, радіатори, позначки «Діти», дзеркала та паски безпеки. Комфортно, да, все? Конечно. Конечно. Тепло. Он збрасує обороти. Транспорт гарний, комфортабельний, для дітей все зроблено. Нове є нове. На тому, що ми пригали раніше, це намного краще і безпечніше. А в автобусі є обігрів для діток? Є обігрів, незалежний обігрів і автономний обігрів. Все зроблено. Обігрів такий не опасний, що для дихання нормально все. Автобус теплий. Є паски безпеки на кожну дитину віддільно. Паски безпеки прячуться. Безопасность на стеклах, якщо що, не дай Бог, є аварійна кнопка. До цього, я думаю. Мигалки, як відкриваються двері, водителі бачать, що діти виходять з автобуса. Вже з нового року новий спеціалізований шкільний автобус буде на маршруті. Вихованці дитячих садочків та ліцеїв зможуть вже наочно на практиці випробувати його комфорт.